До цілодобового ремонту готуються на Черкаській дамбі. Про це повідомив заступник голови Черкаської обладміністрації Костянтина Маргалієв. Через низку скарг від містян можновладець зібрав позачергову нараду. Завдання номер один – нарощувати темпи роботи підрядної компанії. Нині та вже розпочала підготовку для цілодобового проведення ремонтних робіт. Додам, місцеві соцмережі заполонили обурені дописи черкащан після публікації аматорського відео ремонту мосту. Користувачу вдалося зазняти, як у розпалі робочого дня на відкритих ділянках не відбувалося жодних ремонтних дій.